На сьогоднішній день аеропорт завдання влади забезпечити функціонування аеропорта. Чернівецький аеропорт на сьогоднішній день працює і має статус міжнародного аеропорта. І приймає і літаки, і транспорт, і пасажирський. Близько там, не пам'ятаю, за минулий рік 60 чи 70 літаків прийняв. Іноді там, якщо постоїть літак один день, то підприємство перепадає, ну, оплата за стоянку, це може бути 40 і 50 тисяч гривень. Немає регулярних рейсів. Їх дійсно нема, тому що взагалі ситуація в Україні з перевезеннями гнітюча. В інших аеропортах, в інших обласних центрах така ж сама проблема. Багато аеропортів закриваються чи закрилися останнім часом. Наше завдання влади, наше завдання не допустити закриття аеропорту. Тому що це зупинить розвиток міста на десятки років наперед. Ведуться перемовини постійно з авіакомпаніями. Сьогодні мала відбутися зустріч, ну, перенесли вже на після свят щодо відкриття маршруту на Стамбул і на Італію. Але ще раз повторюсь, це комерція. Ми можемо надати знижки, пільги якісь підприємствам, але якщо підприємець, власник авіакомпанії, менеджер авіакомпанії вважає за недоцільне, то з різних причин, ну, примусити його літати і примусити чернівчан літати ніхто не може.